25 жовтня – місцеві вибори. Старт кампанії за кілька днів. Та вже зараз помітне неабияке пожвавлення політичних сил. Серед них чимало, кажуть громадські активісти, перефарбованих. Тобто партії, лідери яких і надалі продовжують використовувати меседжі, що їх активно виголошували колишні регіонали, прикриваючись при цьому новими назвами, гаслами та логотипами. Активісти ж склали чималий список методів і заходів, завдяки яким хочуть не допустити появи колишніх регіоналів у правлячих кріслах. Для початку апелюватимуть до політичної волі. В першу чергу ми хочемо закликати всі діючі партії і демократичні коаліції, так би мовити, щоб вони підписали меморандум про те, що до їх складу не будуть входити колишні регіонали. І ми офіційними листами звернемося до представників. Коли ж стануть відомі кандидати на депутатство, перевірять кожного на причетність чи то співпрацю з екс-регіоналами і діятимуть. Якщо ми знайдемо людей в будь-яких партіях і вони будуть пов'язані в минулому з регіоналами, то ми будемо працювати по цьому округу в тому плані, ми будемо розповсюджувати якісь там листівки, якусь агітпродукцію. Обов'язково ці люди будуть проводити зустрічі з виборцями, ми будемо приходити на ці зустрічі з виборцями, ми будемо там напряму розповсюджувати, ну, там будуть вони роздавати свої газети, ми будемо роздавати свої листівки, в яких будемо розповідати про них правду. Політологи ж вважають, загалом ініціатива непогана, однак застерігаю, що часто в таких справах з'являється інший інтерес. Дуже часто під брендом аналізу виборчих списків приховується насправді технологія, передвиборча технологія, коли заангажовані організації певні, які мають конкретний зв'язок з певною політичною силою, намагаються збирати компромати різного характеру, можливо, вони і правдиві ці компромати є, можливо, не зовсім перекручені, та для того, щоб використовувати їх передвиборчій гонці, і це вже інша зовсім справа. А от інший ризик у сплеску чорного піару не вбачають. Принаймні, не більше, ніж завжди. Представники цієї партії, вони правди завжди не люблять. Тому донесення до виборців інформації про них, мені здається, зіграє на користь передусім виборцям, зіграє проти них. Сумчани ж до такої ініціативи ставляться допоки неоднозначно. Кажуть, що загалом такі аналізи – парафія спеціалістів. Я вважаю, що це рішення кожної людини, кого обирати, де проводяться вибори. Ну як ви до цього ставитеся? Правильно це чи ні? Негативно. Негативно. Тобто ви вважаєте, що не треба такого робити? Що? Ви вважаєте, що такого робити не треба, так? Треба, але це повинні займатися ті люди, які не повинні займатися. Нагадаємо, старт виборчої кампанії намічений на 5 вересня, і всі кандидати мають представляти ту чи іншу партію. Євген Перестенко, Андрій Геращенко, Сергій Мілевський. На часі новини.